при пана Бойка обсяги, які ми могли отримувати з Європи, були такі краплі. І ми критично залежали від імпорту «Газпрому». Як тільки ми прийшли в «Нафтогаз» в 2014 році, ми за лічені місяці зробили так, щоб, відповідно, ми отримували достатньо обсягів газу з Європи і не залежали від «Газпрому». Після цього ми ще перемогли «Газпром» в Стокгольмському арбітражі, тому ми зараз «Газпром» не боїмося. Ми знаємо, як його перемагати. Але щодо електроенергії, я тут теж погоджуюсь, до речі, з паном Гончаренком, нам потрібно терміново від'єднуватися від об'єднаної енергосистеми з Білорусією і з РФ, об'єднуватися з європейською системою. І це якраз буде моє одним з головних завдань, щоб ми були частиною Європи, нормального ринку, де немає свавілля монополістів, розумієте? Де нормальна, прозора є ціна. І це буде в інтересах України, нашої енергетичної безпеки. А енергетична безпека – це національна безпека.